Сумісні заходи в оборонній сфері зміцнюють спільні цінності та формують фундамент для військової співпраці. Партнерські відносини ж починаються з обміну досвідом. Так, на Миколаївщині відбулися перші українсько-британські військові навчання «Козацька булава 2021». Участь у навчаннях взяли близько 2000 військовослужбовців. Було задіяно понад 300 одиниць військової техніки з 5 країн-партнерів. 20 днів під командуванням українського командира разом діяли підрозділи окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України, підрозділ спеціального призначення Державної прикордонної служби та стрільці 4-го батальйону Королівського шотландського полку Збройних сил Великої Британії. За підтримки авіації, повітряних сил Великобританії та гвинтокрилів армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Наше партнерство дуже символічне. Адже об'єднане королівство з перших днів російської агресії прийшло на допомогу Україні. Під час навчань учасники тримали оборону, проводили контратаки і наступальні дії, долали водні перешкоди, здійснювали стрімкі рейди та вели бій в урбанізованій місцевості. Бойова фаза операції була тісно поєднана з гуманітарною складовою, спрямованою на збереження життя цивільного населення. Значна увага приділялася і організації оперативної евакуації поранених. Тому в межах навчань було проведено спільне тренування українського екіпажу Мі-8 МСБВ та особового складу медичної роти 4-го батальйону Королівського шотландського полку Збройних сил Великої Британії. Відпрацьовувалась аеромедична евакуація. Виконували політ за призначенням на евакуацію потерпілих, виконували по визначеним майданчикам, займалися пошуком та евакуацією. Всіх знайшли, всіх врятували. Ще одне завдання – запобігти жертвам серед цивільних мешканців та звільнити захоплений незаконними збройними формуваннями населений пункт. Сухопутні війська рушили в наступ за підтримки гелікоптерів та британських винищувачів, котрі влучно вразили з повітря всі вказані цілі. Наземні підрозділи також були посилені шотландськими стрільцями та технікою Сполученого Королівства, тоді як оборонні дії та роль супротивника поклали на вояків Канади. У розпал зачистки сили протидії спробували оточити населений пункт та контратакувати союзників. Але останні були озброєні не лише вогнепальною зброєю, але й досвідом війни на Сході. Тож усі спроби умовних терористів завершились невдачею. Також бійці успішно подолали водні перешкоди. До речі, під час навчань українські командири віддавали накази підрозділам союзників виключно англійською мовою, згідно зі стандартами НАТО. Сьогодні відпрацьовувалось подолання водної перешкоди у взаємодії з нашими британськими колегами. За час, який ми провели разом та відпрацювали спільні задачі, ми знайшли спільну мову, не було жодних проблем, тобто враження цілком позитивні. Продовж насичених подіями тижнів досягнуто повної сумісності зв'язку. Злагоджено спрацювали штаби, українські та британські підрозділи у полі, аж до рівня взводів. Та авіація сухопутних військ Збройних сил України. So the next phase of the operation was the offensive fire. So we... Одним із етапів навчань стала організація оборони на чолі з командиром української бригади, в котрої був включений мій батальйон. Це була одна з найскладніших відпрацьованих на навчаннях операцій, адже слід було організувати одночасну координацію українських та британських підрозділів в умовах використання бойових набоїв, авіації та іншої техніки. Навчання відвідала делегація високоповажних гостей. Військові аташе при посольствах Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Литовської Республіки та Королівства Швеція, а також командири операції «Юніфайр» та «Орбітал». Збройні сили Великої Британії будуть продовжувати взаємодіяти зі союзниками та партнерами в регіоні задля поглиблення міжнародних стосунків та зміцнення регіональної безпеки та стабільності. Навчання «Козак Мейс» дає можливість покращити оперативну взаємозумісність між британськими та українськими військовими, а також з іншими збройними силами країн НАТО. В ході навчання ми досягли взаємосумісності та узгодженості дій багатонаціонального підрозділу. Досягнуто повної сумісності зв'язку не тільки між штабами, але й між підрозділами. Вже зараз є всі підстави вважати, що навчання «Козацька булава» будуть проводитися щорічно. Адже вони зміцнюють взаємовідносини між сухопутними військами Збройних сил України та Збройними силами Великої Британії і демонструють їхню взаємосумісність за стандартами НАТО.
Під час урочистої церемонії закриття навчань кращих учасників козацької булави 2021 було нагороджено відзнаками та цінними подарунками. Також військові обмінялись пам'ятними сувенірами.